Шановні пасажири, проїзд на зовнішній частині поїзду суворо заборонено. Це небезпечно для життя. Шановні пасажири, поїзд номер 26, сполучує Київ пасажирська дитяча залізнична, відправляється з Берегкові. Проводжаючи, будьте уважні та обережні, відійдіть дітей з краю платформи за жовто в мерзлому рівні. Щасливо вам дорогу!
Київська дитяча залізниця. Це Ваня. Прохід заборонено. Вона наїде. Thank you.